Зараз буде серйозна тема насправді. І добре, що завелася. Мені написала моя колега, у мене є колеги. Я працюю, у мене ще є нормальна робота, не тільки регулі. Так от, вона мені написала, і я процитую її листа, тому що дуже цікаво. Я цю тему, можливо, бо минула, незважаючи на те, що я розглядаю такі історії в регулях і передивляюся ТСН. Подивися нещодавний сюжет від Г плюс Г. Якщо ще не бачила, заціни, будь ласка. У спільноти терапевтів сплеск негодування. Інститути, окрім дискредитованого в сюжеті, і етичні комітети мовчать, бо не розуміють, як реагувати на таку гібридну психопатію. За фактом державного ліцензування у сфері наразі і справді немає. Але так подавати інформацію, як це зробили ТСН, просто злочин. Про що ж іде мова? Зараз ми будемо вчергово дивитися, як виглядають абсолютно неманіпулятивні сюжети ТСНу і як вчергове суспільство не дають подивитися на проблему, а створюють просто дуже багато різної шури-бури з вау-ефектами, щоб суспільство подивилося, отримало якийсь заряд, я не знаю, історії для того, щоб попліткувати на роботі. І проблему насправді не вирішити. Давайте ж перейдемо до сюжету. Ну а зараз та сама вражаюча історія, яку ми довго обговорювали в редакції, щоб зрозуміти, де межа між захистом прав жінок і хитрим використанням їхніх пошуків і сумнівів. Вони разом 25 років, у них двоє дітей, побут налагоджений, він веде бізнес, вона опікується домом і дітьми, щороку відпочинок за кордоном, дружна, любляча, один одного родина. На перший погляд, ідеальна сім'я, як раптом все перевертається до гри дригом. Вона називає чоловіка тираном та насильником, пише заяви в поліцію, вимагає розлучення і розподілу майна. Нас вразило, що таких історій в Дніпрі не одна. Як мінімум, восьмеро чоловіків звернулися по допомогу до журналістів, бо в розвалі своїх сімей звинувачують одну й ту саму установу, що мала би навпаки додати щастя в їхні родини. Тож, давайте дізнаємося більше. Я насправді дам посилання на цей сюжет і прошу вас ознайомитися з коментами, які під цим сюжетом, тому що ситуація взагалі дуже неоднозначна. Окрім того, що відбувається дуже неоковирне висвітлення питання гештальтерапії, психотерапії, приватних історій людей, які не розкриті до кінця, взагалі це виглядає як відеоролик, після якого більшість жінок, що знаходяться під пресингом домашнього психологічного насилля, просто не будуть нічого робити, тому що їм зараз покажуть, що, в принципі, говорити чоловікові те, що ти хочеш від нього піти, це, можливо, буде привід для того, щоб зняти 14-хвилинний сюжет для ТСНу на цю тему. Уперше це трапилось тут, у цьому ресторані, їхньому улюбленому місті в Дніпрі. Коли я зрозумів, що щось відбувається не так, що моя супруга почала мінятися, я почав задавати питання. Это был сентябрь 18-го года. Я никогда ее не видел. Такой, у нее не было никогда ненависти такой. Ігор та Яна разом півжиття. 25 років знайомства, 18 із них у шлюбі. Мають двох дітей, 17-річну Ольгу та 10-річного Євгена. Кілька разів на рік відпочинок за кордоном. Ніби всі щасливі, як раптом. Вона дуже похудела, вона була напряжена, у неї був плохий сон. Була роздражительність. Вона знаходилась постійно в гаджетах. Що сталося, Ігор не розумів, адже Яна нічого не пояснювала, і він почав з'ясовувати. Версії були різні, від гормонів до появи коханця. Суть відповідей була така, що тобі не потрібно це все знати, я не обов'язана перед тобою відчитуватися, це порушує етичний кодекс. І тоді у мене все, звісно, перевернулося в моїй житті, тому що я відносився до нашим відносинам як дуже близьким, теплим. Я вважав нас одним цілим. А насправді у мене, я коли почала дивитися цей сюжет, я зразу написала, що я досліджу тему, тому що мені важко взагалі робити висновки, говорити щось про гештальтерапію і так далі. Я цього всього не стосуюся. Але це початок сюжету. Сидить чоловік, який розповідає, я зі своєю жіною взагалі вважаю себе одним цілим, я думав, що у нього там щось гормональне, щось... Ти як у якомусь фільмі жахів, ти як у якомусь реально трилері про чоловіка, який замість того, щоб вирішувати питання своєї жінки, а він звинувачує її у всіх гріхах, говорить, що от вона ушла від мене, і продовжує булінг через телеефір. І телевізійний канал дає йому таку можливість, тому що, ну, передивіться ще раз цей ефір, знайдіть його, я викладу посилання на цей відеоролик, і жахніться, тому що фактично це відео
відбувається продовження домашнього насилля тільки через екран на телевізорі. І давайте подивимося ще декілька уривків і ще декілька формулювань, які дозволили собі репортери в цьому сюжеті. Я взагалі не даю ніяких оцінок установі, про яку зробили цей сюжет, а сюжет такий, що жінка пішла на гештальт-терапію і зрозуміла, що її чоловік домашній тиран, і пішла від чоловіка. Це тому, що гештальт-терапія – це фактично, я не знаю, секта, сектантство, і вони її заманили, і от чоловік тепер переживає, що все своє майно вона перепише на цю кляту секту. А вони ж єдине ціле. Обучаясь в институте, я все больше и больше приобретала уверенность в себе как профессионале. Я понимала, что я скоро смогу зарабатывать, то есть я уже не буду экономически зависеть так от мужа, как я зависела на тот день. Зі слів Яни, чоловік почав тотально її контролювати. Яна говорить, що насправді думки про розлучення взагалі з'явилися в неї з появою другої дитини, бо чоловік начебто їй не допомагав. Тобто, з одного боку, нам розповідають про те, що чоловіки стверджують, що вони від них ідуть жінки, тому що вони прямо чуть ли не в секті і так далі. А з іншого боку, коли жінка висловлюється, в репортажі виглядає, що жінка говорить буцімто, начебто, так далі, і там далі мені на голову не налазить. Так само і в Даринова, екс-дружини Павла. Через півгода після народження дитини казалось абсолютно не підтримано. То есть, наоборот, во всех этих сложностях муж становился еще более агрессивным по отношению ко мне. Дарина уже разлучена, а от Яна ще ні. Але обидві звернулися в поліцію з приводу домашнього насильства, чим дуже здивували рідних. Было два заявления в полицию о домашнем насилии в разные почему-то отделы полиции города. Физическое, эмоциональное, психологическое, экономическое, сексуальное. То есть вот все, что было, там все есть. Ну а потом я увидел в Фейсбуке, что оказывается Игорь Ларин, ее муж, насильник. И я написал: Яночка, если он такой насильник, почему ты вчера улыбалась? Почему ты рожала двух дітей от насильника, а не ушла раньше? Невже ці чоловіки десятиліттями так професійно маскувались? А гештальтерапія просто відкрила їм очі. І ви знаєте, ну насправді тут цей сюжет є сюжетом шеймінгу жінок, які сумніваються стосовно того, от насправді. Якщо ти та жінка, над якою знущається чоловік, і ти бачиш цей сюжет по телевізору, то що робить цей сюжет з цими жінками? Так це те, що не рипайся. Тому що журналістка говорить, невже вони так старано приховували своє насилля, отак от 25 років все було нормально, а тут жінка пішла і раптом у неї відкрилися очі і так далі. Хоча, ну насправді, люди, які виходили з домашнього насилля, з психологічного насилля, по-справді вони, якщо не досліджували тему довгий час, взагалі не розуміють, що з ними відбувається. А коли починають роздуплятися, то з цієї залежності дуже важко вийти. Тому поза цією історією, яку розказали про гештальт-терапію, про цей інститут і так далі. Чесно кажучи, якщо ви хочете, то ви можете зайти і почитати листа, якого підготував цей інститут і так далі, і так далі. Вони подають позов. Не знаю, буду слідкувати за цією історією, подивимося, чим все закінчиться. Але питання не у тому. Питання у тому, що я дуже чітко бачу в сюжеті шеймінг цих жінок. І те, що репортерка на